Здоров'я всім! З вами Фангеймер і ми обзираємо село Куртачке Подане на сервері. Так, ми ще знаходимо у зоні пікніка Куртачкою Подане. Тут заход можеш піти, зробити свої діла. Тут посидіти з чимборами. Ну, коротше, файна зона відпочинку. Йдемо. Тут дорога. Церков. Крим. Тут буде базар. Так, тут остановка. Ну, ще маленької треба приладити. Це школа. Вона ще воно пуста. Ще треба чинити класи всі. Так. Це болт, теж ще пустий. О, це жидівський кварталчик. Тут є нахожа, типа комната болт, та й де живуть. Все. Таке, ото їх дом. Це жандармерія. Ну, вона ще теж пуста, бо вже дві камери є на непослушних жителів. Чекайте. Це заберемо. Забавимо. Ну, тут на 3, тут на 6. Поща. Коротше таке. Ну, це сільсовет. Теж ще пустий. Так, це у нас амбулаторія. Теж ще пуста. Так, тут буде гиба палата. Тут кабінет. Тут операційна. Ну, типа кому в больничу далеко. Ну, тут ще додали 3 хажі. Це кафе-готель. Ну, він ще теж воно пустий. А тут є 2 кімнати. Плюс іще тут хижа. Ну і ще. Дуже ми ще хижка любити, як йому чинив тепер. Тут можеш і спуститися в долину. На тот острів піти. Тут видите міст. Ось це жидівський тин уже. Ось такий простенький. Чекайте, все дерево. Мусай маленько підправити, бо старався, бо всі які дерева були великі. Мусить забрати. Так, тепер ми ще дерева зараз посажу всі в одному місці тепер. Де строїтися взагалі не буде. Готуємо саме місто. Самий раз. Так. Раз. І 2. Так, із нових постройок на Куртачкою Подані сиш заводик. Він функує як? Нема в нього. То їм різаки наклав, коротше, у жителів була робота. Блоки різати. Тут, коротше, повна тота. Тут
вагонетки ходять і це все робите. Тут закладуєте ресурси, а тут кладете такі ресурси на переплав, топливо. А тут бамбук. Автоматизований. А тут таке топливо класти, наприклад, угіль, дрова. А все паде сюди. Як видите. Так, ідемо далі. А, і це ще все строїть. Це ще таке вказувати. Ніщо. Ну, тут ще хаща учинила, де зона пікніка. Тут кораблик ще чинить грузовий. О, хижа священника поклалася. Така невеличка. Такий сагер поклали. Це нам не треба. Паличу гет. А де я чеканвовер? Нічого собі бах. Це всі виділи. Так, ідемо далі. Ну, ще шагашка. Тут статуї. Як видите. І з чеканом типа строїтель та шахтер. І з мотоком добитчик. Та й декором ми ще займати. Чимбор. Мігаль Минька, Мігель Поток. Ну, та і я. Тут, як видите. Так, ми переночуємо. Кровні двері. Йдемо, що ще нового. А, дорога ще почала помаленьку декорувати. Так, йдемо далі. А дика ще шахта декорує. Тут ще теж хаща посадила. Пустувало все. От, тут був портал, я його переніс в друге місто мало. Зараз вам укажу, де та і що. Ще планує. Може там землі розчистив. Це ще теж буде переробляти. Ми сюди йде дорога вже. Хіба почала ще класти. Так. То і не такі плани, коротше, на маєток. Ну, так, хіба в Шенбергі, коротше, щось таке. От та й у нас було на Закарпатті, строїлися маєток. Ну, тут ще розчищать, маленько камінь забрати та траву закласти. Ну, тут файно хочу вчинити дуже так природну зону. Таку невеличку.
Ну, а насчет цього каньйона, в мене теж план вчинити, типа такий спуск у кар'єр, маленького все розкопати. Ну, щось таке. Ну, а тут ще десь є ємна печера, то хочу вчинити з неї теж шахту. Ну, така. І там, по суті, зараз найду, де вона є. О, тут є файний спуск, та тобто парує на шахту. О, та й на чому все. Ще якісь зміни на куртачки у подень. З вами був Фангеймер. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, нажимайте на колокольчик. Всім пока!